Рівненська АЕС першою в Україні підготувалася до вивозу відпрацьованого ядерного палива до сховища у Чорнобилі. Ще наприкінці літа Кабмін затвердив відповідну державну програму. Комплекс робіт з її виконання по технології на АЕС розпочався кілька років тому. На якій стадії цей процес зараз – дивіться далі у сюжеті. 11 серпня цього року Кабінет міністрів України затвердив державну економічну програму поводження з відпрацьованим ядерним паливом. Основою документу є ядерна безпека. Завдяки унікальній технології, розробленій спільно з партнером державного підприємства НЕК «Енергоатом», американською компанією «Holtec International», відпрацьоване ядерне паливо з трьох українських АЕС – Рівненської, Хмельницької та Южноукраїнської – зберігатиметься в централізованому сховищі відпрацьованого ядерного палива у зоні відчуження ЧАЕС протягом наступних 100 років. Комплекс робіт з виконання програми по технології Holtec на Рівненській АЕС розпочався кілька років тому. Один з етапів підготовки до вивантаження палива – модернізація кранів на блоках станції. Коли ми говоримо про модернізацію обладнання такого складного і такого відповідального, як кран кругової дії, то треба сказати «ні». Не лише про розробку проєктної документації. Тут мова йде і про розробку конструкторської документації. Це дуже важко, і компетенцій дуже мало, хто має такі. Робота була кропітка. І як завжди, хто йде перший, стикається з несподіванками різними. Так, це було на протязі майже всієї реалізації проєкту. Крани кругової дії використовуються в центральних залах реакторних відділень електростанцій та є обладнанням першого класу безпеки для АЕС. Відтак їх модернізація є надважливою. Кран старий, насправді, по всім енергоблокам у нас сьогодні. Він вже не відповідав новим нормам, які вийшли сьогодні в нашій державі. Тому давно був розроблений проєкт. І от у нас зараз якраз йде реконструкція кранів по всім енергоблокам. Ми перші це робимо, поки що нині станції цього не робили. Мета модернізації крана – підвищення його безпечної експлуатації в процесі впровадження технології Holtec. На третьому енергоблоці завершені всі роботи. Кран працює у повному обсязі. Наступний етап – оформлення пакету документів і технічного рішення щодо вводу в дослідну експлуатацію та направлення їх в Держатомрегулювання. Після завершення робіт з модернізації обладнання на одному з блоків мільйонників Рівненської АЕС відбулись випробування з імітації вивантаження ядерного палива за технологією Holtec. По третьому і четвертому енергоблоці ми зробили такі загальні всі підприємства. І по третьому енергоблоку ми завершили основні випробування, які з імітатором контейнера, які пройшли успішно, і ми зараз подаємо документи в регулюючий орган наш України для того, щоб дістати окремі необхідні документи, окремі дозволи, тобто там отчет і так далі, тому подібне. Тому третій блок ми готові будемо відвантажувати паливо вже в слідуючий плановий предупредительний ремонт, і це нам дуже необхідно. По четвертому йде все в плані. І перший, другий блок, ми так само зараз іде реконструкція крана, який у нас там є. Це основні підприємства. Успішна реалізація важливого завдання стала можливою завдяки злагодженій командній роботі підрозділів станції, генпідрядних та підрядних організацій. РАЕС першою в Україні зможе розпочати процес з відвантажування відпрацьованого ядерного палива до сховища у зоні відчуження.